Чергове засідання Мукачівської районної ради розпочалось привітань іменинників. Після неофіційної частини перейшли до обговорення нагальних питань, які попередньо розглянули на профільних комісіях. Переважно під час засідання розглядали питання змін до програм, які прийняли минулого року, та говорили про зміни до бюджету. Ми вже прийняли в грудні місяці бюджет. Перша сесія у нас була після бюджету, це у лютому місяці виділялися кошти. Зараз у нас було певне перевиконання, і ми змушені ці кошти направити, тому що де літо. Також розглянули питання розподілу коштів до програми медицини. Перше, що ми із 650 тисяч, ми їх розділили так, щоб забезпечити ці три програми. Це онкологія, лишили 250 тисяч, паліативна 80 тисяч, і 320 ми направили на інсулін. Питання освітянських програм викликало жваве обговорення. Питань багато, але начальниці управління освіти, молоді та спорту, яка б дала на них відповідь, у залі не було. Ми на прошлого року виділяли кошти для чого? У нас газ дорогий і на альтернативне опалення котелі. Де ці котелі? У мене питання, де ці котелі? Це наші кошти. От ми тут на комісіях кожну копійку ділимо. І Вікторія Юрійовна просить на лікування. Ми хворим не передбачили. Ці котельні не працюють. Яке питання прошлого року зроблений спортивний майданчик у Макарі? Яке питання? Хто буде передбачати, звертатися з покриття? Ці питання треба вирішувати. Вона з понеділка по п'ятницю на лікарняному, п'ятницю закриває, а понеділок стає наново. Іде розрив. І є чітко визначено, що вона 3 місяці на лікарняному. Запити я направив і в поліклінічне відділення, і в ЦРЛ, де дістали відповідь. ЦРЛ вона не лежала, це коли місяць було на лікарняному, а в поліклінічному відділенні стояло наново. У ході обговорень прийняли рішення створити комісію з питань виконання делегованих повноважень. В тому числі там і по перевезенню учнів, харчуванню учнів, по забезпеченню цими підручниками, іншими питаннями, партами, комп'ютерами і так далі. Перевезення, казав я вже, учнів, різні питання, які виконує управління освіти. Комісія депутатська, яка є освітянська. І по бажанню, якщо хтось хоче з депутатів ще додатково, він має право бути там. Також ухвалили рішення щодо встановлення розміру тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Рішення по тарифів обговорювалося на комісіях. Всі розуміють, що треба приймати це, тому що ми очистили район від сміття. Більш-менш він вже чистий.